До 35 зросла кількість жертв потужного буревію Флоренс у Сполучених Штатах. Найбільше людей загинули у Північній та Південній Кароліні. У цих штатах загалом перекрито понад 1000 автошляхів, щонайменше півмільйона будинків знеструмлено. В округах Горі та Джорджтаун оголошено примусову евакуацію. За найскромнішими підрахунками, на Північну Кароліну цими днями обрушилися 30 трильйонів літрів опадів. Синоптики попередили, що хоча буревій послабшав, повені триватимуть іще 2 або 3 тижні.